побісились трошки і досить. І так, в ефірі перше враження. І поки Яночка перечитує ті всі 2000 коментарів, що ви написали в попередньому відео, ми з Андрієм розглянемо, що це. Коробка з-під набоїв Ріо. Ну, ми з тобою давно разом не були на першому враженні, тому нам шеф підкинув найбюджетніший набій на перше враження, я не знаю. Не знаю, двійка 36 грамів в контейнері не самий бюджетний набій. Ти брав помпу? Помпа є. Загалом, ми вже в нашому першому враженні дійшли, мабуть, до крайнього рівня незрозумілості, тому що тепер ми навіть взагалі не знаємо, що це. Ага. Так, це не набої. Здається, На жаль, це не набої Ріо. Це річ, яка їхала дуже довго. Контрабасом? І нарешті доїхала. Так, давай дістанемо. Так, народ, новий, ми знали, що буде новий у нас бренд ліхтарів нарешті. Princeton Tech. Про них буде, мабуть, окреме розширене відео, а сьогодні просто по конкретних моделях, які щойно приїхали до нас зі складу. Made in USA, вже багатообіцяюче написано на коробочках. До речі, сьогодні нарешті жодного Китаю в кадрі. Жодного Китаю. Це парадоксальний ліхтарик, який не виготовляється в Китаї. Напевно, це буде коштувати, як твоя затеха. Що ти думаєш з цього приводу? Та ні, дешевше. Так, давай почнемо з цього. Давай. Princeton Tech Snap Solo 450 RV. Що це таке? Як ти гадаєш? RV – це, скоріш за все, Red and White. Мається на увазі, які там світлодіоди є. Зазвичай багато виробників так помічають колір світлодіодів. Або чесно, WR, або R. Пакування мені подобається більше, ніж в Light. Тому що воно відкривається, правильно? Тому що воно відкривається, і ти от не ускладнюєш собі життя тим, щоб розібратися з цим пакуванням. Поки Гріша роздивляється, зачитую. Значить, у нас тут 5 режимів, 2 з білим світлодіодом на 450 та 10 люменів, стробоскоп білим світлодіодом на 300 люменів та 2 режими з червоним світлодіодом на... Два режими з червоним світлодіодом, це на 6 люменів та червоний стробоскоп. Не знаю, навіщо він потрібен. Поки ти все зачитував, я розібрався, як добратися до батарейного відсіку. Так. Тобто достатньо інтуїтивно, насправді, зроблено. Це ця штука, при тому, що я перший раз взагалі тримаю цей ліхтарик в руках, я зрозумів, як його від'єднати від цієї штуки і відкрити, знайти там батарейний відсік. Хоча жодних зображень тут на ньому немає. Знаєш, як на різних китайських ліхтариках написано навіть батарейку, якою стороною насипав. У Принстона достатньо широка тактична лінійка, і от в тактичних ліхтарях важлива інтуїтивність, да? Тому що коли ти в стані афекту, під адреналіном, в тактичному стані, тобі треба просто на рефлексах. Він що, магніт? На магніти? Оп. Вау! Тобто ти зрозумів, як воно суто на магніті? Я не знаю, добре це чи не добре. Тобто в тебе є можливість швидко його знімати з кріплення. Але ж воно може відлетіти, мабуть, як ти гадаєш. Якщо ми розгатимо прямо на першому враженні, нас, напевно, не похвалять, як тоді в гострій каші. Ні, магніт тримається досить міцно. Хоча... А він крутиться всередині? Як крутиться? Так, звісно, крутиться. Тобто ти скажи своє перше враження. Скерувати. Давай включимо його по-перше. Стартує з червоного світла, що важливо для військових, щоб не видати своє місцеположення, якщо ти там в якихось умовах близько до ворога. І тут всього 6 люменів. Це теж важливо. Тобто це не яскраве світло, мається на увазі. Але на 3 батарейках ці 6 люменів будуть горіти вічність. Зараз ми глянемо. Так. Хоч це не схоже на 6 люменів. Дивись, тут є дімер. Тобто плавне перехід від найслабшого режиму до І воно, здається, блимає на граничних показниках, так? Так. Це нормальна тема для всіх дімерованих ліхтарів. Так, а як же у нас включити? Це вони назвали стробом. Це строб? Це скоріше якийсь сигнальний режим. Правда? Маячок, так, що для привернення уваги, навпаки. Так, я не можу зрозуміти, як червоний строб включити. Тут, може, спочатку увімкни червоний режим, а потім з нього якось? Ні. Виключається. Мабуть, без червоного строба. Він там заявлений, принаймні. Так, окей. Залишилось лише причепити його на голову.
Абсолютно вірно. Так, що ми маємо? Ну, виглядаєш ти тактично, я тобі скажу. Тактичний Андрій Шарп. Візьми ще фіксований ніж у руки, а затеху в іншу руку. Оцініть зараз тактичність Андрія Шарпа по шкалі від 1 до 10. Напишіть вашу оцінку в коментарях. 10 навіть без фонарика. Дякую, Гріш. Хто, як не ти, підтримує мене. Так, давай ще по характеристикам, тому що у нас тактична лінійка має бути ще й з захистом. Так, IPX. дімер заявлений IPX4, тобто під дощем можна ним користуватися без Ну, це, проблем. здається, досить очевидно для тактичного налобника. Так, і Лоб. вага 99 грамів заявлена. Легенький, зараза. От реально відчувається, що він легенький. А що по ударній стійкості? Щось вказано? 5 років гарантії А, офіційної, зроблено в США від 3 Щось елементів 3A. Про полімер щось вказано? Який тут полімер використовується? Ні, я не бачу. Ну так, я тобі скажу навскидку, він досить міцний. Отак от його протискаєш, він не еластичний взагалі, так не прогинається. Ну так, мінімально, знаєш, прогинається. В цілому такий міцний пластик. Якось він наче відрізняється від китайського. Ну, звісно. І я думаю, буде ще відрізнятися трошечки ціна, тому що праця в США відрізняється по оплаті від праці в Китаї, в тому ж. Що думаєш по ціні? Ну, я думаю, не менше, ніж 1500. Не менше. Я думаю, більше. я думаю, більше. Я думаю, більше. Скільки? Ну, лайт, налобник такого рівня сам коштує десь близько 1000-1500-2. Так, я думаю, десь близько, не знаю, 3-4, мені здається. Покажи, до речі, як батарейки вставляються. Прокоментуй. Ти там розібрався, сказав, Так. як вони. Ну, тобто ти дістаєш його з упаковочки, перше ж ти бачиш це оцю лінію, таку Ага. діагональну, і ти за логікою розумієш, що десь тут воно має розбиратися. Але так як немає жодної кнопочки, крім кнопочки увімкнення, то ти просто береш його, отак от, оп, і роз'єднуєш. Воно магнітом фіксується, далі ти бачиш оцю от кришечку, і по ній так от відразу не скажеш насправді, як вона фіксується. Тут є клапан такий, і тобі потрібно його відтягнути Ага. просто в сторону. Тобто як засувка працює. Як такий засовчик, так. Тобто Мгм. ти відтягуєш його в сторону, оп, відкриваєш оцю кришечку, а далі вже все зрозуміло. 3 батареєчки формату 3А, і там є підказка, підказка щодо того, яким полюсом яку батарейку Як вставити. засовувати, коротше. Погнали далі. Знову тактична лінійка. Це у нас модель VizTech MPLS. Це, здається, так по пам'яті сказати, найкрутіший варіант на тактичного налобного ліхтаря. Якщо я не помиляюсь, зараз подивимося. Так, дякуємо за пакування. Це не компанія SOG. Хоча замашки такі согівські, подібне щось. Ага, кріплення на шолом, якщо я не Мгм. помиляюся. Так, це воно. Ну, ремінець. Камуфльований ремінець. Три Скільки там? батарейки. Три батарейки. Ага. Це типу не продублювали цю штучку. Можливо, це просто ти як запасну на розвантажувальний жилет, щоб ти міг перекидувати зняв з лоба звідси на. сюди. Прикольно. Да, це круто, до речі. Тобто відразу Варіативність. у тебе 3 варіанти А так накидуєш. вони ж і зобразили. Так. Ось він. Покажи Ага. на цю камеру. Ось зображений боєць і кольором виділено ліхтарик оцей налобний на шиї у бійця, потім оцей модуль, який йде в комплекті, ось на шоломі, Ось. оцей модуль. І на спорядженні на моляхі, тобто оця от річ, вона ще й в моляху кріпиться. І в тебе є варіативність, ти можеш цей ліхтарик з шолома Швидко перекидувати. на просто. спорядження, десь на плітник, на бронік собі чіпляти. Ну, прикольно. Тобто він тобі відразу такий конструктор Мгм. пропонує. Дивіться, от я вперше таке бачу. На корпусі самого ліхтарика вказана схема перемикання режимів. Тобто, щоб людина там не ламала голову, не шукала інструкцію паперову, яка десь розм'якла, порвалася, згоріла. В тебе зразу на ліхтарику є схема вмикання режимів. Що в нас є? Значить, 2 режими білого світла, 550 люменів та 50 люменів. Червоне світло 3 люмени, зелене світло 6,5 люменів, синє світло 2 люмени. Тут ще вказано інфрачервоне, але тут, дивись, дуже дивно. Тут прочерк стоїть. Тобто, можливо, є модифікація там, де ще інфрачервоний світлодіод. Чи як це Вірогідно, правильно так. сказати. Тут у нас доступ до батарейного відсіку відбувається шляхом відкручування маленького гвинтика, який знаходиться на кришечці ліхтарика. І так ми
отримаємо доступ, власне, до батарейного відсіку. Тут все зрозуміло, що куди ставить, підказки є. Все от для людей зроблено, бачиш. Так, тут уже покращений захист від вологи IPX7 з заглибленням до 1 метра. Тут є пропил будь-яким пласким предметом, тільки не ножем, чорт забирай. Можна це все діло докрутити для того, щоб надійно зафіксувати. Ну, тобто все так по-військовому. Один раз поставив батарейки, закрутив цей гвинт. Про швидку заміну батарейок, напевно, мови тут не йде. А що по автономності в нього? Давай глянемо. Так, автономність. На 550 люменах ліхтар працює 4 години. Дистанція променя 85 метрів. На 50 люменах з білим світлодіодом знов таки ліхтар працює 66 годин. Тобто майже 3 доби. З червоним світлом 3 люмени, чомусь 27 годин лише. А що так мало? Я розібрався, як він кріпиться в цю прищепку для маляхи. Ага. Оп. Досить, справді, інтуїтивно зрозуміло. Так, загалом по автономності від 66 годин в найнижчому режимі, в найслабшому, до 4 годин в найсильнішому режимі з яскравістю 550 люмен. Так. Тут є нюансик, я тобі скажу, з кріпленням. От ти, коли вставляєш його, Це на шолом. це на шолом. Так, ти коли вставляєш, воно, здавалося б, зафіксувалось, тому що воно тут всюди, де потрібно, воно стало, і воно навіть фіксується в такому положенні. Але можна так от помилково подумати, що він вже зафіксувався, а насправді ні. Тобто ти вставляєш його, а потім додатково пальцем от защеплюєш. Ага. І це досить серйозно тут зусилля треба проявити. І тільки після цього він надійно зафіксований. А щоб зняти, ти навпаки цю прищепку знімаєш і спускаєш його вниз. І там чіпляєш десь собі на плітник, отаким чином. Отак от, оп. До характерного щелчка потрібно. Ну і плюс у тебе ж оце регулювання працює, правильно я помітив? Плюс працює це регулювання. Коротке натискання – це red, червоний колір. Знову таки, стартує з червоного. Так, 2 натискання. Добре, потушили. Червоний, 2 натискання. Зелений. Можна там мапи читати, Тушим здається, зелений. щось там під зеленим в темряві. 3 натискання синій. Тривале утримання. Що робить? Нічого не робить. Тому що white from any color, тобто з будь-якого кольору. От ми вимкнули червоний, затискаємо і маємо білий кольор. А тепер дімер перевір. В наявності. Тобто можна відрегулювати. Просто увімкнути білий колір. Ти не стартуєш з білого. Ти не стартуєш. Ти завжди з червоного кольору стартуєш. Ну, виключно така тактично-військова фішка цього ліхтаря. Щоб залочити його, тобто заблокувати на 5 секунд, затискаємо кнопочку. І ще є режим програм написано. Типу запрограмувати. Запрограмувати 8 секунд треба. Це, мабуть, треба дивитися з інструкцією. З інструкцією. Так от на першому враженні програмувати ліхтарик, мабуть, я себе це не візьмусь. Ну, ми не Ти що програмісти. скажеш? Ну, по ціні, я думаю, що він буде дорогий. Я думаю, 1005, можливо. Да, десь так. Десь так. Теж, думаю, 4505. На відміну від ножової історії, тут я, чесно, поняття немає ціноутворення цих ліхтариків. Тому я так пальцем в небо тикаю. 3, 5. Це тобі. Так, а що це таке? Це що за трансформер? Що це за Optimus Prime? Я щось схоже бачив у іншого бренда, і це була сигнальна лампа у того бренда. Так. Наприклад, коли якась ДТП вночі, поліцейські зону ДТП обставляють отакими лампами. А як його трясся дістати, цю лампу? Ну, нехай буде так. Можливо, це не зовсім правильно. Дай мені коробку, поки я подивлюся, що там є. Так. Тобто воно все-таки, так як я думав, і складається. Тут прям насос такий. Амортизатор. Гріша, в Хонду можна поставити? Ну, взагалі дивись, як у нього класно розкладається. Це прямо, я не знаю, висадка на місяць такий. Згадуєш ці фільми про чужих, про Метеїв і ту всю історію. Так, Princeton Tech Helix Li. 2 режими, знов-таки червоний та білий. Тут вбудований акумулятор, IPX6, захист від вологи, дімер, вага 155 грамів.
4 режими. Білі режими 300 люмен 6 годин, 12 люмен 110 годин. Червоні режими 10 люмен 16 годин, 1 люмен 200 годин. Ну, якось так. Угу. Вбудований акум, але роз'єм який це? Це що, міні-USB чи мікро-USB? Це щось? Це щось старе. Так. А ну, покажи. Це Гріша, підскажи, що це таке. У мене колись на MP3-плеєрі таке було. схоже Ну, на це не Type-C. Ні, це мікро... Я боюся, щоб це не був міні-USB. Я сподіваюся, що це Ні. мікро-USB. Це схоже... Ні, міні-USB, він трошки вущий і ширший. Це, здається, мікро-USB. Ну, загалом, таке рішення, чесно кажучи. Ну, загальна концепція прикольна. От він представляє собою таку річ, яку от хочеться детальніше вивчити. Диви, там видно мікросхему. От це для цих от поціновувачів експериментів з ліхтариками. Перепаяти схему, там, поміняти лінзу, щось протестити. А ще нагадує якусь вибухівку з оцих фільмів. Кудись кріпити. Типу, Да, про оцих от там, діти-шпигунів, знаєш, всяке. Ну, там, до речі, зазначено, що ці штуки, типу, кріплення, на ту саму, типу, стропу, як маляха. Тобто зачепити оцими штуками. Можна, я думаю. Ну, це таке, зробити собі 2 таких ліхтар чи що? Ліхтар-маячок. Ну, ти зараз прикольно виглядаєш. Ти в своєму репертуарі. А як його Як його увімкнути? Його потрібно стукнути, щоб він увімкнувся? Можливо, я не знаю. Кнопочки ніде немає. 5 років гарантії бачу. Ага, Гріш, по-моєму, треба зробити отак. Одягнути оцю штуку. Так, а ну давай розберемось. Вдягається вона легко. Вроді. Ні, я неправильно вдягнув. Тут 3 оці от гачка. І відповідні є, бачиш, місця посадкові. Правильно вдягати це важливо, насправді, в житті. Отак, думаєш? Да. Я зараз себе таким бовдуром відчув, чесно кажучи. Оце дійсно перше враження, розумієш? Трясся. Ніхто не знає, що з ним робити. Ця штука крутиться, як кришечка, але не відкручується. Ну, в неї нема контакту. Є отака от, як це назвати, ручка від казанка. Плафон з якоїсь напівпрозорої гуми, полімеру з якоїсь. Точно як якісь 2 макаки. Оу, ну! Блін, як він вмикається? Де інструкція? Слухай, може глянемо, скільки він коштує, перш ніж це робити? Ти так ліхтарик Made in USA туди от в цю парту забиваєш. О, там кнопочка дистанційного керування. Серйозно? Жартую. Там мікро-USB. Може він лише з Пентагону вмикається? Треба офіційний запит кудись надсилати. О, я знайшов інструкцію. Ми врятовані. Тут показано лише, як його заряджати. 12 картинок про те, як заряджати мікро-USB. Тут написано, Гріш, але це дуже дивно. Left to right, white. Ну окей, кручу. Нічого не відбувається. Не в ту сторону, не в іншу. Може не розряд? Helix Swipe. А є павербанк? Може підключимо його? Це той випадок, коли досить неінтуїтивне використання. Не стопай. Я не стопаю. Блін, а як мені вилізти? Зможу на телевізор. Ну там якась голка, розумієш, всередині? О, чорт! Вибач. Спеціаліст. Гріша, вибач. Я не хотів. Це було дуже несподівано і неприємно. Ну, я розумію, але це було не спеціально. Так. А як ти це зробив? А тут в дуже зручному місці. Тут є Кнопочка? не кнопочка, тут є цей. Ой, А господи. що це? Без кнопочки. Бачите? Ти прикинь! Тобто там треба пальчиком. Так. От, Ніжно. дуже ніжно. Цікаве рішення, тому що в тебе більший захист від вологи, по суті, з такою системою. Але, щоб перемикати ці режими, тобі треба знімати плафон. Це мені не дуже подобається.
Та ні, не потрібно. На то, дивись, плафон. На то тут і зробили ці 3 гачка Так. і 3 відповідні виступи, Ага, щоб ти не ставив його неправильно. Ти можеш поставити так, що ти перекриєш цей сенсор. Але задумано виробником так, він тобі підказує, що дивись, тут 3 зачепи і 3 відповідних мітки на корпусі, щоб ти ставив його таким чином, щоб оця відсутність 4-го гачка, вона дає тобі можливість. Я неправильно поставив плафон просто. Опа. Тобто Так. є ще режим. Так, Так, а left to right. Для чого ця річ? А, дивися, а вімкни його, а потім натисни по центру і потримай. Натисни на... Там, де так звана кнопка. Ні. А. О, тоже цей Тут є дімер теж. думер цей є. Угу. А з червоним? І червоним і червоний димер є. Димер. Так. А ну подвійний цей свайп зроби. Пім-пім. Пінь-пінь. Пінь-пінь. Ні. Можливо, просто Що це було? не такий досвідчений чоловік, як ти, а ну ти спробуй. Ні, справа не в досвіді, бачиш, воно просто так. А, все-таки досвід рулить. Сигнальна лампа, це по-іншому назвати не можна. Схоже на якусь протипіхотну міну. Позначити габарити в нічний час чи в темному приміщенні, подати сигнал і так далі. Тобто, хоча, можливо, як кемпінгова, вона, мабуть, слабенька. Слабенька. І вона того не вартує. Мені ще підказує, що за ті грошики, скільки вона коштує, можна придбати дуже багато різного обладнання для кемпінгу, більш актуального. Коротше кажучи, цікава штука, мабуть, для силових структур може бути. Так, в побутовому житті я не уявляю, де її можна. Ну, Я хіба що в багажник автомобіля кинуть, якщо ти потрапив в ДТП, замість цього трикутничка світловідбиваючого поставити десь біля своєї машини цю В сигнальну правилах штуку. дорожнього руху нічого не вказано про такий ліхтарик, але вказано про трикутничок. Я згоден, але як варіант, якщо у вас немає трикутничка, наприклад, і вам дуже подобається Princeton Tech, то А як можна... це в тебе нема в машині трикутничка? У мене машини немає. Возіть з собою трикутничок, будьте людьми. Так, залишилось. Загалом, важко розібратися, навіщо це потрібно на першому враженні, але явно з цим стисканням пов'язаний якийсь функціонал. Річ прикольна, як на мене. Таке от враження, то воно стоїть на столі, таке враження, що воно зараз саме кудись піде там Крабік такий світящийся. виконувати місію якусь. Якось так. Да, народ, Саме чесне перше враження, мабуть. яке було до цього. З усіма тупняками, косяками і загалом. Поставка явно більше приїхала, так що чекаємо на розширене відео. А це було перше враження ліхтарів від американської компанії Princeton Tech. До А зустрічі. тепер до зустрічі. І промокоди не забудь.